Закатали. Ям та вибоїн по вулиці Каруни більше немає. Принаймні, від Кирилівського шляхопроводу до проспекту Правди. Там тільки-но завершили вкладати асфальт. Оновленою дорогою проїхалася знімальна група деталей. Тримісячний ремонт вулиці Каруни завершився. Вложено 3 тисячі тонн асфальту. Роботи по проїжджій частині закінчені. Зараз роботи виконуються по ремонту тротуарів. Сьогодні і, я так думаю, за завтра тротуарна частина теж буде закінчена. Підрядник обіцяє, найближчі 6 років про ремонт на вулиці Каруни від Кирилівського шляхопроводу до проспекту Правди можна забути. Здесь клас і категорія робіт не такі, як, допустим, на набережній Заводської. Здесь нет трислої асфальту, тому для вулиці з такою інтенсивністю движення все нормально. Матосі з колясками, велосипедисти та водії нарешті зможуть нормально рухатися вулицею та не боятися, що понівечать свій засіб пересування. Отлично з коляскою. Ой, не треба вспоминати, що було. Ну а тепер як? Та ну, о чому говорити? Як говорить, слов нет. Все нормально. Лучше, ніж було, 100%. Всім спасибо! Подякувати за відремонтовану дорогу вже скоро зможуть і мешканці інших вулиць Дніпропетровська. А сюди куди виходимо? На Юнатов. Юнатов. Ну там на 2 дні роботи, на 3. Ну і потім неділя. Самара. Потім Самарський район, так? Самарський район і Кіровський. Або Красна Гвардія. Улиця Табачна є. Тож дорожні роботи в Могополісі тривають. Анна Труфанова, Гаррі Вагнер. Деталі.